Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Анна Коробова. Сьогодні у Херсонській виставковій залі у 16:00 відкриється експозиція робіт художниці Юлії Данилевської. Підготовки до виставки зняли кореспонденти Суспільного. Виставка Юлії Данилевської має назву «Відсутній погляд». Херсонці та гості міста зможуть побачити 43 роботи художниці. Це назва, звичайно, не випадково я таку обрала, тому що її можна інтерпретувати як те, що інколи в людей, в нашому суспільстві немає якоїсь чіткої думки щодо тих чи інших подій, тих чи інших питань, понять. І, як правило, ми так виховані чомусь, це так, може, історично склалося, що коли в людини немає якоїсь думки про щось, вона починає щось засуджувати. Організатор виставки Родіон Красновид розповів, що всі роботи виконані на плитках кахелю. Це нова техніка, яка називається вже авторською. І на цих плитках є цікаві метафори, які свого роду є рефлексіями художника на життя в місті, на життя в сім'ї, на життя серед друзів, на відчуття та розуміння світу і відношення до світу авторки. Є кумедна історія виникнення цієї виставки, тому що це такий навіть як у нас сімейний мем, тому що я колись просила чоловіка зробити ремонт у ванні, і він казав мені, так, звичайно, трішки згодом, потім. А плитка лежала, і мені в якийсь момент просто набрало чекати, і якщо, думаю, боже, якщо вона лежить, то я краще щось там намалюю. Деякі картини от я малювала так, що щоб у людей відразу було і багато думок, багато інтерпретацій. Чому? Щоб людина, скажімо так, як перші декілька секунд взагалі не розуміла, а що відбувається на цій картині, і зупинилася, подумала, і вникла в якісь там деталі маленькі, і от вже почала якось формувати для себе думку. Аліна Мокляк, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. До Херсонської редакції Суспільного звернувся Артуш Тамразян. Чоловік розповів, що на Забалківському кладовищі невідомі нівечать надгробні знаки, щоб здати їх на металобрухт. Сам пам'ятник, а він як металічний. Надгробі? Так, да, і він вже немає, його зняли. Воно не приварено. То есть его непосредственно недавно сняли? Да, да, так вот мы пойти посмотреть, что там. И вообще часто бывает, когда вы приходите, что-то было, а уже не стало? Часто. Забалківське кладовище – одне з найстаріших у Херсоні. Його закрили 1964 року. Артуш Тамразян розповів, яка проблема турбує його як жителя міста. Я говорю на сьогоднішній день о проблемі вандалізму, який відбувається в місті, в частному случае именно в этом кладбище, которое мы постоянно наблюдаем и каждый день можем видеть, проезжая мимо. Относительно того, почему оно происходит, в чем заключается проблема, я могу сказать только одно. Проблема заключается именно в вседозволенности. С оградок снимают именно часть оградки, то есть калитку, а потом уже другие части. Со временем происходит разрушение металла, и их можно просто-напросто рукой снимать или ногой ударить и снимать. Кресты точно так же пытаются снимать таким же образом. Если они сгнившие частично на опоре, то они снимают. Ногой ударили, сняли. Цей відеоматеріал готує Аліна Мокляк. У наступних випусках новин ви зможете побачити його повністю. Поки що я з вами прощаюсь. Зустрінемось о 13:30. Хай щастить. Залишайтесь з нами.